Ось так це подвір'я на вулиці Гладкова виглядало близько року тому. І ржаві дитячі майданчики, припарковані вантажівки, занедбані споруди та протоптані стежки замість тротуарної плитки. Тут були старі, ще залишилися з тих часів, дитячі комплекси, які повністю були ржаві, ну, на них навіть було опасно підходити к ним рядом, тому що могли в будь-який момент обвалитися, або травмувати дитину. Була площадка, яка поставлена у 2010 році, але ми 2 чи 3 роки підряд звернулися в КПСпорт Дніпро на ремонт, щоб її произвели ремонт, тому що вона теж вже являлася аварійною, але відповіді не було, і тому ми вирішили діяти. Активність мешканців цього подвір'я почалася з клумби, де охочі висадили квіти, а потім доглядали за рослинами разом. Далі ж подавали свої проєкти на бюджет участі та поступово вдосконалювали двір. Потім вокруг клумби почала образовуватися ця пошарова, так і все пространство, обрисувалась будочка, з'явилася площадочка, пішли дорожки вокруг цієї будочки. Ми двинулись в середину двора, у нас з'явився спорткомплекс, от этот площадка воркаут і тенісні столи. Ну, ми розуміємо, що да, добре, що ми їх виграли, але покриття все-таки не дає повну меру використовувати дане сооруження. Пилюка у подвір'ї заважає займатися спортом чи просто відпочивати. Вітер утворює хмари пилу, а після дощу тренування теж варто поставити на паузу, вже через багнюку. Тож тепер жителі хочуть вибороти ще одну стежку через двір та гумове покриття для спортивного майданчику. Участвуючи в програмі в бюджет участі, у нас вийшло, що планомірно ми почали з одного угла двора і ми плавно рухаємося в другий. Повністю преобразує все вокруг пространства. То, що ми не виграємо бюджетом участі, ми реально своїми деньгами двором збираємо. Ми завозили ґрунт, ми вирівнювали клумби, ми нанімали людей, які приводили в порядок наші будочки, які теж були обрисовані некрасиві. Сусіди обрали свою стратегію – ремонтувати подвір'я поступово. Тож на бюджет участі подають маленькі проєкти щорічно. Сума все-таки даже детской площадки у нас с покрытием, с турниками, ну, с комплексом игровым уже около 1 000 000 затянуло. Поэтому добавить еще что-то до этого мы уже не могли. То есть нужно было делать еще один проект. А если делаешь еще один проект, то, соответственно, сам себе ты являешься конкурентом. И все-таки другие районы тоже активно участвуют. Поэтому мы, глядя на всю эту систему, понимали, что выиграть, да, 1 000 000 тяжело, но возможно. А выиграть 2 – это уже почти нереальный район. З 2018 року жителі двору на Гладкова виграли вже 5 проєктів. Та на цьому не зупиняються. Поступові зміни навколо мотивують жителів докладатися до благоустрою. А проголосувати за проєкти, які вас зацікавлять, можна за посиланням, що ви бачите на екрані. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.